Добрий ранок, шановні брати та сестри. Сьогодні я хотів би поділитися з вами словом, яке записано в Матвія, 7 розділі, 21 вірші. Не кожен, хто каже мені: «Господи, Господи», увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. Передбачаючи, що нечистиві люди захочуть використовувати ім'я Ісуса Христа для своєї вигоди, Господь сказав: «Багато хто скаже мені того дня: Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували? Чи не Твоїм ім'ям бісів ми виганяли? Чи не Твоїм ім'ям численні чудеса творили?» Ісус має величезний авторитет у Всесвіті, тому навіть люди, які не знають Господа, використовують Його ім'я, творять чудеса. Їм Господь сказав: «Тоді скажу їм: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, бо ви, які чините беззаконня». Ісус закликає нас не обманювати себе маскою релігійності, а замість цього шукати знання та спілкування з Ним. Лише ті люди, хто виконує волю Отця, матимуть доступ до Царства Небесного. Головне не чудеса, головне знати ім'я Ісуса Христа. Амінь.